глядачі, ставте лайки під відео, пишіть коментарі, підтримайте канал. Вони продавали маски на початку пандемії як професіонали. Закопували гроші в асфальт також професійно, пише Лариса Волошина, психолог, громадський діяч. Є одна річ, яка не дає мені спокою. От не в'яжеться твердження про професіоналізм влади з тією кричущою бездіяльністю, яка і стала причиною провалу вакцинації в країні. У межах лінійної логіки нібито все гаразд. Непрофесіонали не знають або не вміють щось робити, тому злочинно бездіють всім нам на біду. Велике крадівництво замість контрактування вакцин. Гасла і вихваляння замість підготовчої роботи по облаштуванню ліжко-місць. Продаж масок, коли весь світ на рівні керівників держав готовий закуповувати їх втричі дорожче. Все нібито так, як і має бути, враховуючи обставини та дійових осіб, далеких від розуміння процесів. Але є тут один ключовий момент, який зараз хібнологічний. Все це відбувалося в умовах пандемії, і тут професіонали мали б діяти по-іншому. Якщо людині непрофесійній доводиться волею долі виконувати професійну роботу, в екстреній ситуації, як правило, вона діє за інструкцією. Що б ви робили, якби застряли десь із пораненою людиною і допомоги шукати нема звідки? Ви б набрали швидку, рятувальників, знайомого лікаря, адже зв'язок у вас є, і почали б точно виконувати те, що вам радить людина професійна. Тут пережати, тут перев'язати. У вас немає досвіду, тому ви не умнічаєте. Так само ми робимо ремонт, точно повторюємо інструкцію в інтернеті. Деякі саме за цим принципом курку запікають для званої вечері. Якщо людині непрофесійній доводиться волею долі виконувати професійну роботу, в екстреній ситуації, як правило, вона діє за інструкцією. Коли весь світ облаштовував шпиталі, влада непрофесіоналів мала б робити те саме. Всі резервують вакцину, і вони б резервували, не дуже розуміючи, що до чого, але про всяк випадок. Щоб не нашкодити, щоб бути як всі, щоб бути не гірше всіх. Але наша влада поводилася геть по-іншому. Вони продавали маски на початку пандемії як професіонали. Закопували гроші в асфальт дорого та професійно. Вони ігнорували заклики, критику і вмовляння. Глазували з тих, хто попереджав про наслідки. Згадайте пред'яви, висловлені західним журналістам про те, що поганий Захід не дає Україні вакцин. І все це на тлі скандалу в держзакупівлях. Тому я вважаю, що мантри про непрофесійність влади – це відмазка. Теж, до речі, дуже професійний навичок, коли йдеться про кидал. Непрофесіонали – це мандраж, сумнів, страх, матюки та чітке виконання незрозумілих алгоритмів. А все псують якраз професіонали. Тобто ті, хто думають, що знають, що робити в такій ситуації. Це якраз професіонали, нікого не слухають і всіх посилають подалі. Як посилати всіх тих, хто попереджав про смерті та втрати через нарочите ігнорування необхідності боротися із пандемією. Глядачі, ставте лайки під відео, пишіть коментарі, підтримайте канал.